і робити все можливе до допомоги самопостраждалим від фашизму правової. Але не тільки ми втрьох. От ми втрьох. Ми вільні, рівні, сильні. Саме під таким гаслом Кривий Ріг доєднався до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». До участі у форумі приєдналося більше ніж 80 криворіжців, які не пройшли осторонь проблеми насильства та прагнуть зупинити усі його прояви. Вони підготували виступи та представили інформаційні матеріали. Поліна Хлушаниця, одна з учасниць заходу, презентувала громадськості свою роботу. Дуже символічний плакат із деревом, поділений навпіл. Одна його частина повністю зів'яла, що символізує страх жертви насильства, а інше демонструє сонце та яскраве листя. Це відображається стан, коли постраждалі не мовчать та відстоюють свої права. Коли присутнє насилля, то все погано, ну, немає настрою, що ми замикаємось у собі, ні з ким не спілкуємося. А коли ми шукаємо вихід з насилля, то ми повинні шукати підтримки, допомоги. Треба спілкуватися з оточуючими, не замикатися у собі. В межах акції пройшов конкурс методичних розробок серед вчителів на тему «Нульова толерантність до насильства». Всього було розглянуто роботи 29 криворізьких педагогів. Анастасія – одна з тих, хто долучився до заходу. Зазначає, що минулоріч вихованці навчального закладу долучилися до конкурсу учнівських проєктів. Цьогоріч – її черга. В минулому році діти нашої гімназії долучалися до конкурсу учнівських проєктів. В цьому році в конкурс методичних розробок для вчителів. Тому я вирішила долучитися також до участі в цьому конкурсі, тому що наразі проблема насильства, вона досить актуальна. І тим паче, ну, під час війни. Насичена програма форуму об'єднала активних та дієвих жінок, чоловіків, громадських діячів, представників громадських організацій, державних установ, які працюють на попередження та протидії домашньому насильству. Колективно фахівці мали на меті навчити молодь не толерувати насильство, зупинити його, боротися з ним. Цей захід був націлений на громадських діячок Кривого Рогу, на представників мобільних бригад, притулку для потерпілих, поліції, громадських організацій. Тобто саме тих фахівців, які у цій сфері працюють, щодня обмінюються інформацією, досвідом. І від нашої взаємодії дуже часто залежить ефективна допомога постраждалій людині, ефективна комунікація з суспільством. І саме для цього ми сьогодні цей захід і збираємо. Організовуємо, будемо обговорювати важливі меседжі для того, щоб об'єднати зусилля, для того, щоб протидіяти домашньому насильству. Найголовніший меседж цього форуму – це всебічне привернення уваги суспільства до цінності кожної особистості, прав людини, популяризації алгоритмів дії щодо її захисту. Психолог Рима Юрченко зауважує, у 2022 році в межах проєкту робота велася щодо розвитку емпатії. Цьогоріч поставлене завдання – навчити усіх суб'єктів до взаємодії з постраждалими, як правильно контактувати, щоб у особи було відчуття власних кордонів. Кожного року ми починаємо наш проект 25 листопада, тому що це початок всеукраїнської акції щодо 16 днів проти насильства. І цього року ця акція має таку назву щодо жінок під час воєнного стану. І наша основна мета – розкрити роль жінки, саме гендерну роль жінки з позиції не тих гендерних очікувань і стереотипів, які є наразі в суспільстві, а з точки зору, що жінка може бути незалежною, вільною, рівною. Тож, якщо ви стали свідком домашнього насильства у Кривому Розі, можна повідомити відповідним службам за наступними номерами телефону 93-08-68, Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту виконкому Криворізької міської ради 097-357-71. 100, Криворізький центр соціальних служб для сімей, дітей та молоді, 102, поліція та 116123, національна гаряча лінія. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.